Дякую, пане Олеже, за запитання. Ну, скажу так, перше не зверніться, а зверніться. Тому що це системно відрізняє те, що було раніше, до і того. Є офіційні десь вимови у пресі, так далі, що зверніться не має нічого спільного із зброєю, яка була за часів Радянського Союзу. Є в мене у пана, який що отримав сьогодні методичні рекомендації. Там прописані, я з вами чимось погоджуюся щодо самої назви. Саме наповнення, проведення цієї гри, нічого поганого немає. Тим більше, що воно закликає нас провести відповідну роботу по підготовці наших кінців під час до служби Збройних сил України. Національно-патріотичні. Навіть прописано, що гра проводиться за сприяння національно-патріотичних організацій. Наш час ще на підготовці. Так що, якщо є організації національно-патріотичні, які хочуть наповнити змістом цю гру, ми раді все зробити для того, щоб ця гра відповідала всім нашим засадам, яка ми повинні проводити. А те, що дітей треба залучати і до Джури, і до Сокола, і до по групи Антонівці. Антонівці тепер на Дереболі буде проводитися по УПА, господи. Легенда УПА, також це все нормально. Головне ж, звіст, в першу чергу. Я думаю, що нам пора вже десь